скажу, що до нашої студії завітав Сергій Кройтора, вже, я думаю, відомий і гість наш, приходив і співак. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Слухайте, ну було, раз писала вам, хотіла з вами відзняти сюжет, казали, що у вас була відпустка така у групи, творча відпустка. Зараз ось випустили вже нові кліпи, вже нова музика, нова перевидали. Робота. Перевидали. Так, давайте трошки, що ж... Чому відпустка була? Можливо, якісь зміни відбулися? Розказуйте вам слово. Ну, зміни... Доброго ранку, по-перше, всім глядачам. Зміни відбулися такого технічного характеру. Ми змінили назву. До речі, не моя ідея, а ідея моїх друзів, всіх, хто працює зі мною. Я не знаю, з чим, в принципі, це пов'язано, але чомусь мені підказувало, що треба було їх послухати. Друга ситуація такої паузи – це ми працюємо віднині з одним музичним лейблом Moon Records, ну така велика компанія в Україні. Ось. І ми просто взяли альбом, старі матеріали, перевидали їх, і там були пісні, на які ми вже знімали кліпи. Ми їх теж перевидали, і ось сьогодні я один приніс, ще там їх чотири. Ось, і тому в альбомі. І цей альбом вони забрали, вони його десь продають, там, я не знаю, що з ним робиться. Просто, ну, так. Да, просто так виходить, що треба було змінити назву, і люди до мене нові прийшли, хлопці, музиканти. То все живе, все міняється. Тобто, тому... Дуже часто, да, буває таке в гуртах, що такі видозміни відбуваються повністю, від нуля, все починається, змінюється. Я думаю, що так само і у вас в творчому житті було, да. Плідно попрацювали, так? Ну, все міняється на краще. На краще. Що далі? Далі ми зараз готуємося до так названого сольного, скажімо так, концерту. Такий собі підсумок в межах того матеріалу, що ми перевидали, підсумок. І якби концертна програма буде із перевиданого матеріалу, із нового матеріалу. Концерт відбудеться вже в наступної суботи. Я сподіваюся, що до вас якось зайду на наступної неділі. Ось. А далі йде робота зараз над новим матеріалом, йде запис, і будемо працювати з музичним лейблом, оскільки просто іншого виходу нема. Щодо нового матеріалу, на що нам чекати? Можливо, він чимось змінився? Кардинально чи буде відрізнятися? Чи ваш стиль? Ми впізнаємо. Ну, він став більш дорослішим в плані того, що вже немає, як я називаю, сапліжуйства. Що ж ви маєте на увазі? Що це на вашому? Це такі пісні, вони ванільно-любовні пісні, які мають тільки емоціональний окрас, але не мають змісту. То, що в житті не зустрічається або зустрічається десь, наприклад, в підлітковому періоді. Кохання, зітхання? Да, вже пісні стали більш реальними, але також про любов, але інакшу. Ось, і ми закінчили недавно пісню, і я буквально пару днів назад її знову віддав, може вона з'явиться вже на радіо, ну, дай Бог, всієї країни це буде бачити, як вони там будуть працювати, ну, як вони будуть працювати, дирекція лейблу, хай вони. Ну, якщо вони не ванільні, ваші пісні, то вони будуть зі змістом. Про що буде цей зміст? Напевно, про що співає Сергій сьогодні? Ми після тої паузи з хлопцями вирішили, що наші пісні повинні бути все ж таки про людей. Люди не завжди знаходяться, інколи навіть не в романтичному, інколи в такому робочому стані. І треба знайти різний підхід, а підхід знайти можна тільки, якщо ти спираєшся на реальність. І наші пісні стали про людей трудових, про людей діла, про людей, які живуть не ілюзіями, а реальністю, при цьому маючи широку душу і велику любов до життя і людей взагалі навколо себе. Тобто пісні наші стали і стануть в майбутньому, в яких немає так
так званого егоїзму. Угу. Ви пишете ці пісні. «Сонце, вставай». Да. Сьогодні ви нам принесли кліп, ми його покажемо наприкінці нашої... Вона метафорична. Про що? Що це? Давайте декілька слів і потім вмикаємо. Ну, пісня, по-перше, була створена дуже давно, ще до відомих подій. І чомусь мені так здалося, що вона якраз зараз підходить, коли... До щастя, зараз що у людей настрій трохи в цілому час від часу підіймається, але ця пісня про те, щоб ми не втрачали, як це вам сказати, натхнення до життя. Натхнення, так. Mm-hmm. Бо коли все скрізь погано, звісно, людині, ну, вона розчаровується і падає просто духом. Mm-hmm. І це така от метафорична пісня до всієї країни. Пісня натхнення.